Штани і худі повністю розтібаються, штани по бокових швах, худі по бокових швах і по рукаву, включаючи капюшон. Воно роз'ємне, воно дає можливість носити частково розтібнутим, апарат Елізарова використовувати. Цей одяг дає можливість вдівати людей, які не можуть себе вдіти самі. Хмельницький підприємець Дмитро Ковальчук показує 3D-модель адаптивного одягу для поранених військовослужбовців. Її, розповів, зробив для неприбуткового проєкту. За грантові кошти планує пошити спеціальний повсякденний одяг. Він має бути розписаний технологічно, конструктивно, мають бути виставлені норми, мають бути виставлені норми розходу матеріалів, мають бути виставлені критерії до матеріалів, підбору матеріалів. І ця вся проєктна конструкторська документація має забезпечити безпроблемне виробництво на будь-якому підприємстві. Цифрове лекало Дмитро Ковальчук роздруковує на принтері, після чого переносить контури на тканину. Далі за роботу береться дружина Дмитра Ковальчука, інженерка-технологиня швейного виробництва Тетяна. Зараз виготовляємо вузол кишені бічної шви. Тетяна говорить, шиє адаптивний одяг так, щоб він не відрізнявся від звичайного. Це ті самі кишені, вони потрібні, можливо, щось положити. Як людина виходить на прогулянку, там виїжджають, то теж хочеться, щоб ці кишені були. Кишені на кофті теж ми залишали. Зі слів Тетяни, наразі підготували два варіанти спортивного костюма – легкий з шортами і футболкою і теплий зі штанами і кофтою. Пошиті вони, розповіла, з натуральних тканин з м'якими липучками для комфортного носіння. Щодо їх зручності, радяться з пораненими, які лікуються у медзакладах. Розповіла Світлана Кулешова, професорка кафедри технології конструювання швейних виробів Хмельницького національного університету, працівники якої є співавторами волонтерського проєкту. З ними спілкувалися фахівці нашої кафедри, демонстрували експериментальні зразки, хлопці їх міряли, показували своє враження, свої побажання. І на сьогодні вже ось ці експериментальні зразочки ми вже можемо удосконалювати, ми можемо щось змінювати, додавати, віднімати і враховувати їх побажання для подальшої роботи. Зі слів кандидатки технічних наук Лариси Краснюк, військових влаштовує вид застібок, а теплу кофту порадили доопрацювати. Важлива дуже річ каптур. Але в даному випадку треба розглядати ще варіант такого одягу без каптура, тому що, знову ж таки, якщо це денний сон, якщо це, можливо, навіть якийсь і нічний сон проводять в адаптивному одязі, то потрібно цей елемент забрати. Хоча, знову ж таки, якщо це буде вже інша стадія реабілітації, це буде верхній одяг для прогулянок, його можна залишити, просто удосконалити конструкцію. Апробація моделей у межах проєкту, який стартував у січні цього року, триватиме близько місяця. Після того візьмуться відшивати. На розробці двох видів адаптивного одягу, зі слів доцентки кафедри Олесі Дідковської, зупинятися не планують. Далі хочуть створювати такий одяг і для цивільних, у яких у ньому є потреба. Звичайно, це буде легкий одяг, це буде теплий одяг, це буде нижня білизна, це буде спортивний одяг, якийсь такий постійний. Тобто моделі має бути і планується розробляти дуже велика кількість. Зі слів Олесі Дідковської, в перспективі шитимуть адаптивний одяг для чоловіків і жінок. Використовуватимуть різні кольори та принти. Ярослава Антошевська, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.